Антон, роз'яжи дане рівняння. Для цього треба... Давай визначимось. Спочатку треба ікси перенести у ліву частину. Ну, це яке рівняння? Це... Не знаю. Лінійне рівняння. Чому я зробила такий висновок? Тому що х в першому степені. Да? Тобто це лінійне рівняння. А розв'язуючи лінійне рівняння, бажано отримати отакий його вигляд. Тобто тепер х переносимо у ліву частину. Ну, кажуть, доданки, які містять змінну х в ліву частину, або кажуть, вже ж спрощено х-и. І що ти робиш? Коментуй. Переношу мінус 0,8х вліво, змінюючи знак. Дорівнює. Переносимо. 5,8 було в правій частині, залишили. Переносимо, змінюючи знак, це буде додати 5,4. Так. Наступний крок. Треба додати х-и. Зведемо додати подібні доданки. Так. Так. Це буде 1,4х, це дорівнює 11,2. 8 десятих плюс 4 десятих – 12 десятих, тобто 5 плюс 5 – 10 та ще 1 ціла – 11,2. Це права частина. Наступний крок. Подивились сюди. Ах дорівнює b, а в нашому випадку це 1,4, а b – 11,2. Що залишається зробити? 11,2 поділити на 1,4. 11. Тобто b ділимо на a. Х дорівнює? 11,2 ділимо на 1,4. Я ще зауважу тобі. Намагайся писати знак дорівнює на рівні риски дробу. Тобто чуть вище. Ну, х з тебе впав зовсім. Х. Тобто, записали, х дорівнює. Наступний крок. Поділимо. Я б спочатку чисельник і знаменник перемножив би на 10. На 10. Збільшив би чисельник і знаменник в 10 разів, щоб отримати 112 поділити на 14. Записав некоректно, тобто припиши їх сюди. Так. І 112 поділити на 14, це буде... А скорочуй, поступово. Скорочуємо на 2, вже 112 поділити на 2, це буде 56. 56. 14 поділити на 2, це буде 7. 7, а тепер 56 та 7. Ділимо 56, це буде 8. 8. Отже, коренем цього рівняння є 8. Є 8. Корінь знайдено, значить рівняння розв'язано. Завдання виконали.